Якщо ви дивитесь наші огляди ноутбуків, то, мабуть, помітили, що мені дуже подобаються стримані ігрові моделі, які мають високу продуктивність, при цьому не виглядають як китайська гірлянда. Саме тому я так часто згадую Asus Zephyrus G14, який свого часу вразив мене своїм дизайном, простим та ефектним. Але нарешті інші виробники також звернули увагу на те, що ігровий ноутбук може бути без мільйона світлодіодів та повітрозабірників. Так, у Acer є окрема лінійка пристроїв для креаторів під назвою Concept D. Але це зовсім інша історія і зовсім інші гроші, тому поява ось такого ноутбука – це вже подія. Це Predator Triton 300 SE. Ігровий ноутбук, який може здивувати відсутністю геймерських елементів у дизайні, проте має цілком геймерську конфігурацію. Щоб ви розуміли, у такий невеличкий корпус інженери Acer спромоглися запхнути Core i7-11375H та мобільний варіант RTX 3060. Тож давайте дивитись, що з цього вийшло. Але почнімо все ж таки з дизайну. Певна кількість дифірамбів йому вже прозвучала, але я продовжу. Подивіться, ніде нема величезних логотипів та написів. Лише ось цей шильдик з боку, який не має підсвічувань. Маленький та непомітний. Всередині також немає нічого, щоб нагадувало нам про те, що це ігрова модель. Лише знов таки маленький логотип під екраном. Корпус алюмінієвий, приємний на дотик, а сам ноутбук тонкий та відносно легкий. 1,8 кг. Завтовшки лише 18, взагалі не геймерських міліметрів. І це прекрасно, тому що раніше, щоб взяти з собою робочий ноутбук, за допомогою якого можна було б монтувати відео, грати чи обробляти фотографії, потрібно було шукати ігрову модель, яка важила як чемодан, а за габаритами не влізала у стандартний рюкзак. До речі, були моделі, які продавалися у чемоданах, я ще пам'ятаю. Кришка відкривається однією рукою, але ось цей звук мене трохи збентежив. Сподіваюсь, це стосується лише тестового екземпляра, але будьте пильні. З внутрішньої сторони 14-дюймовий IPS-екран з частотою 144 Гц та роздільною здатністю Full HD. Як для ігрової моделі він чудовий. Кольоровий діапазон міг бути ширше, але маємо майже 100% покриття sRGB, майже ідеальну гаму на рівні 2,2 та майже ідеальну кольорову температуру. Якщо враховувати, що більшість ігрових моделей зараз мають жахливі параметри при надто високій частоті, таке налаштування мене особисто цілком влаштовує. Клавіатура – це другий пункт серед комплектуючих, які мене повністю влаштовують. Тут немає механіки, немає окремого налаштування підсвічування кожної кнопки, тому що це взагалі нікому не потрібно. А також не потрібен час для звикання, тому що розміри, відстань між клавішами стандартні. Настільки, що я просто взяв цей ноутбук і почав працювати. І це незважаючи на те, що з правого боку все ж таки є додаткова колонка. Сюди заховали клавішу живлення, яка мімікрує під інші кнопки, окрему кнопку для запуску фірмового застосунку Predator Sense та регулювання гучності, об'єднане з керуванням медіа. І тут у мене виникло питання. Якщо ви подивитесь сюди, то побачите кнопку Turbo, яка вмикає окремий режим максимальної потужності вбудованих компонентів. Під словом «компоненти» я маю на увазі не тільки відеоадаптер та процесора, а й вентилятори системи охолодження. Так ось, мені здається, я, звісно, не інженер та не дизайнер, але все ж таки мені здається, що логічніше було розмістити саме тут кнопку живлення, а кнопку Turbo перенести ось сюди. І трохи гумору. Хтось наплутав кнопки регулювання яскравості екрану, тому вони працюють навпаки. Ось ця підвищує яскравість, а ось ця знижує. Продовжу. Зовсім здихатися підсвічування в Acer не могли собі дозволити, звісно, тому залишили RGB підсвічування клавіатури. Але воно має лише три зони, чого, ну, як на мене, цілком достатньо, якщо вам взагалі подобається RGB підсвічування. Виглядає воно симпатично, а мембранні кнопки дуже приємні тактильно. Працювати – одне задоволення. Комусь їхній хіт може здатися замалим, але мені, наприклад, дуже подобаються подібні низькопрофільні клавіатури. Тачпад може комусь здатися замалим, але його цілком достатньо. Взагалі, складно описувати враження від тачпада чи оцінювати, але якщо вишукувати всі ноутбукові тачпади від жахливих до фантастичних, то цей я розташував би у правій частині. До того ж, він має вбудований сканер відбитків, і це приємний додаток. Як для такої компактної моделі, 300 SE має достатньо портів. Взагалі можете порахувати, скільки разів протягом цього огляду я скажу слово «достатньо». Позаду у нас немає нічого, там тільки решітка вихлопу системи охолодження, а якщо подивитись на лівий або правий бік, то побачите там теж решітки. І це теж вихлоп, бо гарячого повітря у цьому ноутбуці стільки, що… Але про це трохи пізніше. З лівого боку у нас повнорозмірний USB Type-A та Type-C з підтримкою Thunderbolt 4. З правого боку ще один USB, HDMI та комбінований міні-джек. І це все. Тепер переходимо до найцікавішого. Процесор Core i7-11375H
Tiger Lake, техпроцес 10 нанометрів, 3,3 ГГц у стоці та 5 ГГц теоретично у бусті. Начебто все прекрасно, але маємо лише 4 ядра та 8 потоків. Це топова конфігурація. Існуючі версії з Core i7-11370H та Core i5-11300H. Графічний адаптер вбудований Intel Xe, але він нас взагалі не цікавий, тому що всередині є ще RTX 3060, яка мала примітку Max-Q, але Nvidia таке не любить, тому це просто лептоп. У цей термін можна вкладати досить великий діапазон значень енергоспоживання – TGP. А в залежності від розмірів корпусу і потужності системи охолодження, ноутбучна 3060 може жерти від 60 до 115 Вт. Звісно, сподіватись на максимальне значення у такому тонкому корпусі не доводиться, але перед тестом 3DMark TimeSpy я запустив GPU Z, щоб подивитись на максимальне споживання. У звичайному режимі при тесті відеокарта забирала лише 63 Вт. Але якщо вимкнути режим Turbo, споживання зростає до 78 Вт. Тепер стандартний Cinebench. Дефолтний режим роботи – одноядерний тест. Температура ядра сягає 75-80 градусів, при цьому частота 4400. В багатоядерному тесті температура вже 85 градусів. Помітний тротлінг. Але все ж в прийнятних межах. Тепер спробуємо те ж саме, але з увімкненим турбо. З дефолтних 2000 обертів вентилятори перемикаються на максимальну швидкість – 5900 обертів. Частоти підвищуються, енергоспоживання теж. Результат покращився приблизно на 500 балів. Але шум системи охолодження заважає навіть спілкуватись поряд із ноутбуком. Подивимось, як це все буде працювати в іграх. Days Gone на максимальних налаштуваннях показує в середньому 86 кадрів за секунду. Температура процесора при цьому досягає 90 градусів в середньому, частота ядер 3300-3400 МГц. Принади 144-герцового монітора з роздільною здатністю Full HD працюють наповну. Ми отримали більше ніж 60 кадрів, і це чудово. Але температура процесора мене трохи бентежить, тому що максимальна температура для цього чіпа, згідно специфікації Intel, 100 градусів, а до них вже рукою подати. А тепер запрошу вас на прогулянку в Cyberpunk 2077. Тестувати будемо простий ультра-режим графіки без рейтрейсингу. Для того, щоб визначити, наскільки велика різниця між цими трьома режимами роботи ноутбука – дефолтним, екстрім та турбо. Як бачите, приріст кадрів незначний. 46 дефолтних шляхом підвищення обертів та потужності комплектуючих можна отримати лише 50 кадрів. Але заради цього доведеться терпіти вже не 90 градусів, а 97 з періодичними стрибками до 100. Чи багато це? Так, багато. Окрім шуму та не дуже корисної температури процесора, ми ще отримуємо некомфортну температуру робочої поверхні ноутбука. Торкатися ось цієї зони взагалі боляче, тому я б зробив висновок такий. Кнопка Turbo – це такий екстремальний варіант, коли у вас, наприклад, зовсім немає часу чекати, коли закінчиться рендер важливого відео, яке треба віддавати за хвилину. Але використовувати цей режим у повсякденному геймінгу занадто дорого для кишені та жорстоко по відношенню до цього ноутбука. Far Cry New Dawn – максимальне налаштування, дефолтний режим роботи. Отримуємо майже 60 FPS, температура тримається на рівні 90 градусів. Вмикаємо турбо, FPS підвищується до 66, але майже 100 градусів процесор говорять самі за себе. Shadow of the Tomb Raider – максимальні налаштування і така ж сама ситуація. 63 FPS при 90 градусах та 69 при 99 градусах. До речі, якщо ввімкнути режим Quiet, то ноутбук дійсно стає практично безшумним. Саме в цьому режимі можна тестувати автономність акумулятора, якому тут майже не вистачило місця всередині. Тому його ємність лише 60 Вт годин. Тест Modern Office у PCMark показав лише 5 годин роботи. Це типовий щоденний сценарій, і тут все зрозуміло. Коли у тебе настільки компактний корпус, в якому весь вільний простір зайнятий комплектуючими та системою охолодження, сподіватись на щось надзвичайне не варто. Давайте ще наостанок відкриємо ноутбук та подивимось, що тут і як. По-перше, три теплові трубки. Зверніть увагу, що один вентилятор має металеві лопаті, а інший пластикові. Тут бачимо модуль оперативної пам'яті 16 ГБ, ще 8 розпаяні на материнській платі. У сумі отримуємо 24 ГБ. Поряд терабайтний SSD виробництва Western Digital, до речі, доволі швидкий. Цікаво, що тема стриманих ігрових ноутбуків отримала розвиток. Я сподіваюся, що це не останній приклад, і виробники продовжать робити подібні пристрої і надалі. В Triton 300 SE є багато цікавого. У нього чудовий екран, клавіатура, непоганий тачпад, дизайн мені сподобався теж, але є ще над чим працювати. Так, я про температуру. Я сподіваюся, що наступне покоління вразить ще більше, будуть зроблені певні висновки, і ми побачимо ще цікавішу модель.
Дякую, що були з нами. Якщо цей огляд вам сподобався, ставте вподобайку, а нам це буде дуже приємно. Зустрінемось.